В аварії на Чернігівщині загинуло 9 людей, 8 пасажирів та водій маршрутки. Ще одна жінка з численними переломами в реанімації. Незначні поранення дістав і водій вантажівки, що зіткнулася з автобусом. Такі уточнені дані передає прес-служба МНС України. Що стало причиною катастрофи, наразі невідомо. Слідчі припускають, що водій фури не втримав кермо і виїхав на зустрічну смугу. За фактом ДТП порушено кримінальну справу. В уряді за розпорядженням прем'єра теж створили комісію, яка з'ясує причини аварії та виплатить родинам загиблих грошову компенсацію. Трагедія сталася напередодні ввечері на трасі Чернігів-Сосниця неподалік селища Березна у Оменському районі. Маршрутка везла людей із Києва у село Куров.